Богдану Мацюрі лише 24 роки, а він ось уже 2 місяці як заправляє власним бізнесом. Молодик розповідає, через труднощі з грошима відкрити кафе вдалося не одразу. Та попри те, що працює заклад лише 2 місяці, він уже встиг полюбитися львівським прихильникам здорового харчування. Назвали заклад «Гейзер», тому що ми готуємо м'ясо на пару, готуємо деякі овочі на пару. І «Гейзер» – це як… Це прообраз Гейзера. Згадувати минуле Богдан не любить, бо було аж надто непростим. Після смерті близького родича у Донецькому аеропорту хлопець не зміг сидіти осторонь та пішов на війну добровольцем, щоб обороняти українські рубежі в Широкиному у складі Азову. Довгі місяці війни, а потім знову мирна територія. І усі сили на те, аби жити далі і втілити в життя мрію про власне кафе. Ми будемо готувати сладкий кави. У нас усі страви не важкого приготування по суті. Тобто, що це можна було зробити за кілька хвилин і віддати клієнту. Я сюди приходжу на обід, я недалеко працюю. Мені найбільше подобається салат «Етно» та «Гейзерлева», і тут насправді дуже смачно. В його еко-кафе швидкої і здорової їжі Богдан принципово не використовує пластику та готує лише із свіжих продуктів. Окрім салатів, у меню можна знайти сендвічі і лимонади. Бізнес без перебільшення сімейний. У ресторанчику працює лише власник та його друга половинка. Це однозначно позитивна ідея. Ну, взагалі всі ідеї, які відходять від Богдана, це однозначно позитивні ідеї. Так. Знаєте, було нелегко наважитись на те, щоб іменно от стати і відкрити кафе. Це таке трохи важке питання, важке рішення. Попри усі труднощі у планах розширення бізнесу, та ще одна мрія – вирощувати фундук, аби згодом поєднати 2 захоплення в одне. Денис Сокальський, Альбіна Дмитрова, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.